21 лютого відбулася четверта просвітницька зустріч на тему «Молоді науковці та бізнес. Надихаючі історії успіху». Організована Центром інновацій «Сходи в майбутнє» та Київським національним економічним університетом імені Вадима Гетьмана. Я прийшла на цей захід, щоб надихнутися досвідом науковців, фахівців, які зробили прорив в науковій сфері, в біотехнологіях. І це дуже важливо для мене, тому що я вважаю, що якраз практичні навички та навички підприємства дозволять підтримати наші медичні технології та біотехнології в Україні і також за кордоном. Я хочу розказати про свою історію успіху. Я хочу власним прикладом показати, що це можна зробити легко і впевнено. Також ці зустрічі дають можливість надихнутися історією успішних людей задля реалізації власних мрій. Саме така ідея була закладена засновником та безпосереднім керівником Центру інновації «Сходи в майбутнє», кандидатом медичних наук Ігорем Найдою. Я дуже приємно вражений тим, що молодь сьогодні присутня на нашому заході, тому що саме молоді є найбільші можливості зробити те, що не зробили такі сильні вже, як я. І для цього ми сьогодні зібралися показати, що молоді люди можуть дуже багато зробити. Але водночас для того, щоб почати роботу, звісно, перше слово буде мати представник Київського національного економічного університету. Мені дуже приємно, що ця людина, з якою ми вже почали свою співпрацю певний час тому назад, не сьогодні, не вчора, а декілька років, а сьогодні вона вийшла на більш якісний рівень, і про це ми сьогодні будемо говорити. Лариса Леонтівна Андонюк. Ми дуже пишаємося тим, що саме сьогодні з цих стінок ми започаткували новий креативний проєкт, який буде розвивати академічне підприємництво в нашій державі. Наше знайомство було започатковано саме в клубі лідерів якості, асоціації якості ділової досконалості, адже саме вони дозволили нам познайомитись з таким конкурентним бізнесом, започаткувати нові проекти і започаткувати нові навіть дисципліни, які ми ефективно впроваджуємо в нашому університеті. У програмі заходу також було продемонстровано фільм про КНЕУ імені Вадима Гетьмана «Досягнення і перспективи». Міністерство освіти і науки України наразі і директорат інновацій та транспорту технологій, які я тут презентую, розробило проєкт стратегії. Люди отримують можливість засвітити свій проєкт, звернути на себе увагу, отримати допомогу, в тому числі від наших партнерів Центру інновацій «Сходи в майбутнє», які всіляко підтримують талановитих і креативних наших студентів, молодих вчених, які у нас знаходяться в університеті. Нам дуже приємно, цього року багато компаній нових з'являються серед партнерів фестивалю, які також готові підтримувати найкращі проєкти переможців фестивалю і далі їх вести, адже найкращі отримують можливість так само презентувати себе і на міжнародній арені, показати свій проєкт міжнародним організаціям, фондам, іншому бізнесу, який є. Тому бажаю всім творчої наснаги, серце разом з вами і готове допомагати, щоб ваші ідеї перетворювалися на інноваційні продукти та послуги. Дякую за увагу. Історія успіху спікерів викликав значний інтерес у студентів, молодих науковців, всіх, хто був присутній на цій чудовій зустрічі. У програмі заходу було передбачено і вручення подарунків та призів спікерам та модератору, а також переможцю вже традиційного конкурсу «За краще запитання». Дали запитання і показали, що дійсно в університеті потрібно займатися чимось корисним. А тепер поцікавимося найголовнішим.
думкою учасників зустрічі про захід. Дуже цікавий, важливий захід пройшов в Київському національному економічному університеті, де ми розглядали таке саме, як сходами до майбутнього має рухатись молодь. І дуже приємно було почути від молодих людей, від молодь, від студентів, від молодих вчених, як вони ініціювали і розробили свої стартапи, як вони прагнуть бути потрібними, як вони зацікавлені в тому, щоб щось досягати в своєму житті, рухатись, піднімати Україну, вирішувати проблеми українські і таке інше. І це було дуже важливо, дуже багато було запитань цікавих. Була така дискусія, не формальна дискусія, і мені здається, що таких заходів має бути більше, і хотілося б, щоб держава підтримала більше українських, саме українських виробників, українських вчених, дослідників, щоб держава дбала про те, щоб саме в Україні вирощувались молоді кадри, які і створювалися організації українські, які могли б ставати взірцем для інших країн. Ігор, знаєте, тільки здоров'я і натхнення, і ще довго бути таким цілеспрямованим і енергічним, як він зараз є. Він робить дуже велику справу. Я сюди прийшла, бо мені теж було цікаво. Я ніколи не брала участі в подібних заходах, і це дійсно, воно того було варте. Якщо є гарна ідея, є віра в цю ідею, то треба шукати шляхи її реалізації. Тобто, ну, з чого би я почала тоді, я би знайшла людей, з якими можна було би проконсультуватись. І це би дало б поштовх в правильному напрямку. Тобто можна знайти людину, яка вже себе реалізувала в цьому, і спитати, як краще, які у вас були проблеми, щоб ми вже не робили цього, ну, дурниць. І тут багато людей. Я, чесно, не очікувала, що буде так багато людей. Але я бажаю розвитку, я сподіваюся, що на наступних зустрічах людей буде все більше, і вони всі будуть зацікавлені, і їх буде притягувати оцей розвиток і спрямованість на розвиток. Я дякую дуже за створення такого заходу, за ідею створення платформи, тому що те, про що зараз йде мова постійно, ми мусимо створювати міждисциплінарні команди, об'єднувати зусилля не тільки з науковцями, а з представниками різних галузей. І, власне, ця платформа і сходи в майбутнє – це те, що якраз є наразі, має певний суспільний попит і що дозволяє науковцям вийти поза межі свого такого незначного розуміння проблеми, вийти поза межі і поглянути на проблему в цілому, знайти підтримку, знайти допомогу і нарешті закінчити свій науковий проект, вивести його на загал. Я сподіваюся, що в подальшому наші спільні зусилля допоможуть потенціалу майбутніх науковців і теперішніх науковців, і майбутніх стартаперів стати ідеями, які стати реалізованими ідеями, які будуть змінювати цей світ. Пишаємося, що сьогодні така чудова подія пройшла в стінах нашого університету, тому що наш університет ставить амбіційну ціль стати підприємницьким університетом, отже реалізувати багато проєктів і стартапів для наших студентів, допомогти залучити інвестиції, допомогти знайти ринки збуту, допомогти врешті-решт науковими ідеями і їх комерціалізацією. Тому такі івенти, вони взагалі основа життя будь-якого університету світового класу. І ми об'їздили майже весь світ. Ми вивчали досвід університетів світового класу США, Великобританії, Китаю. І ми бачимо, що платформа для спілкування, для обміну досвідом, трансдисциплінарні дослідження, реалізація спільних проєктів – це основа конкурентного статусу університетів. І сьогодні університети реалізують таку модель, вона називається потрійна спіраль. Або вже сьогодні кажуть почетверна спіраль. Що це означає? Уряд, бізнес і університети реалізують спільно проекти. Крім того, четверна спіраль означає, що ми маємо впливати на суспільство. Тобто це означає, що ми маємо реалізувати спільно проекти, які не просто є інноваційними, а вони позитивно впливають на суспільство. І університети повинні стати лабораторією майбутнього суспільства. Ігорю Володимировичу Найді ми хочемо побажати натхнення в реалізації всіх його чудових інноваційних ідей.
Ми хочемо йому побажати особистого щастя, щоб можна було йти з натхненням на роботу, а вертатися з радістю додому, тобто бути гармонічним і реалізувати все задумане в найкоротший термін.